Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi i z Duchem Twoim. Można usiąść do wilku. Gromadzimy się dzisiaj jako jedna wspólnota ludu Bożego na uroczystości odpustowej wokół ołtarza Jezusa Chrystusa w naszym budującym się kościele. Tym razem spotykamy się pod kościołem, gdyż nad nami trwają cały czas prace budowlane. Po mszy świętej można wyjść wewnętrznymi schodami do góry i zobaczyć, jak to dzisiaj wygląda. Niewiele tam widać, ale można zobaczyć. Gromadzimy się, aby dziękować Panu Bogu za dar i przykład życia świętej Teresy Dzieciątka Jezus. I przychodzimy też, aby prosić świętą Tereskę o wstawiennictwo w naszych potrzebach i troskach. Siostry, że bardzo zgrzeszyłem. Miłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata. Tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Boże, Ty otwierasz bramy swojego królestwa pokornym i małym. Spraw, abyśmy z ufnością wstępowali w ślady świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Що за нього в жалобі були, щоб висали і наситилися з пар спотіхи його. Мирно щедрий, Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто таємницю царства? Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у царстві небесні. Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав, по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в царство небесне. Підійшли до Ісуса учні, питаючи, хто найбільший у царстві небеснім. Питання учнів, думаю, не було випадковим взагалі, тому що Ісус популярним був досить, знаєте, такий сучасний, деякі так бігали за ним, можна було сказати, як целебрити якийсь. Тобто він, чи завдяки тому, що він проголошував, яким він був, скільки чудес відбувалися, чудеса, різні неймовірні речі, багато людей, натовпи ходили за Ісусом. І ті учні, які були поруч, разом з ним, їм, може, і здавалося, що, може, і їм не буде так погано, но біля Ісуса ще їхня присутність, і значить, якщо він такий популярний, то і нам непогано буде, якщо будемо біля нього. Я думаю, що, може, навіть хотіли якісь міністерства очолювати там в тому царстві, яке мало прийти. Може, би хотіли бути і першими міністрами, і так далі. Но Ісус і то, що він говорить, то взагалі перевертає мислення повністю учнів. Тому що він говорить, що вони мають стати як дитина. Тут є одна дитина, навіть я питав її сестричку, як її звати. Вона мені тут, вона дуже вільно почувається. Домініка її звати, я вже дізнався. Бути дитиною. Бути як дитина – це є те, що Ісус нам рекомендує на сьогоднішній день, і це є те, що нам теж рекомендує на сьогодні Тереза від дитяти Ісуса. Це той діалог Ісуса з учнями, який є викликом величезним для нас.
заохочує нас Ісус, щоб ми радикально змінили наше мислення. Не тільки мислення, але також і серця наші. Наші серця. І з того випливають теж конкретні вчинки. Дуже конкретні. Амбіція учня – це не панувати, не бути найбільшим. Амбіції учня мають бути такими, щоб ми назвали бути найменшим. Це, до речі, теж я брат менший. Так називаються францисканці конвентуальні. Може, я і не знали, але від сьогодні будете знати. Ми є брати менші. О, до речі, один з моїх братів, Славомир, Славін, який тут був 3 дні, він передає всім вітання. І він казав, що він дуже добре тут почувався серед вашої спільноти, вашої громади. Брат менший. Тут йдеться, слухайте, не тільки про поставу покори, смирення. Тут йдеться про ієрархію і порядок, який встановлений Богом теж і в церкві. Цей порядок був об'явлений Ісусом. І цей порядок взагалі був від самого початку, в історії спасіння. Бог вибирає менших, не тих більших, а навіть найменших. Тому, наприклад, Авел, а не Каїн. Тому Яків, брехун, а не Езав. Тому Йосиф, а не хтось з його найстарших братів, старших братів. Тому Давид, в якому навіть його батько не бачив кандидата на цара. Тата його не думав, що Давид може стати королем, царем. Якщо хтось споткнеться, травмувану ногу має про камінь, якийсь камінь, об якийсь камінь, наприклад. Батько миттєво підходить, підносить нас і лікує. Але буває так, що батько, коли вже побачив наперед, що є якась небезпека, перешкода, він випереджає свого сина, забирає цей камінь, цю перепону, яка є на дорозі свого сина, щоб він не спіткнувся об цей камінь. І коли син колись дізнається про це, буде ще більше любити свого батька. Це Тереска говорить. Такий гарний приклад. Тереса говорить, що це така любов батька до сина, а потім сина до того батька. Вже майже до шаленства, але не знаю, як це українською сказати. Шалена любов. Божевільна, о, божевільна любов. І вона знала, що вона є тим, ким є, тільки для того, що була люблена любов'ю, яка завжди була перед нею. Вона випереджала її. Вона знала, що Господь відпустив її, простив не тільки багато, але все, просто все. То ці самі слова стверджує також найбільший серед учителів церкви, Західньої церкви, святий Августин. Августин скаже, що сповідую, визнаю, що все мені прощено. Зло
яке я вчинив з власної волі, а також це все, чого я не встиг зробити. Цікава фраза. Завдяки Божої благодаті, Божої ласки. Тереска Августу. Прозорі. Як ви чітко бачимо через них Ісуса. Тереска Августу. І силу Його благодаті. Бачимо Ісуса, силу Його благодаті, яка чинить нас, вчинила вже їх найбільшими в Небесному Царстві. Ось це є приклад для нас. Маємо бути як вони. Прозорі, щоб було видно, коли хтось зустрічається з нами, коли хтось має з нами будь-яку справу, має бачити Ісуса. Тільки Його. Це є викликом для нас. Щоб не вказувати на себе, а прямо на Ісуса. За вас буде видане. To czyńcie na moją pamiątkę. Zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo. Amen. Świętej Teresy, no u was to nie liturgiczne wspomnienie, u was to jest wielka uroczystość. Ona od dzieciństwa lubiła obsypywać krzyż Jezusa świeżymi płatkami róż, dlatego z krzyżem i różami przedstawiana jest na obrazach. Róże są też znakiem łask wypraszanych za pośrednictwem świętej Tereski, która przed swoją śmiercią powiedziała: chcę, przebywając w niebie, czynić dobro na ziemi. Po śmierci spuszczę na nią deszcz róż. Dzisiaj niech spadną na nas te róże, które będą symbolem wielkiej łaski, którą nam wyprasza Tereska u Boga w niebie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje i daj nam swoje zbawienie. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Pan z wami i z duchem Twoim. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, wejrzyj łaskawie na te róże, które błogosławimy ku czci świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i najświętszy lud. I za wstawiennictwem Twojej pokornej oblubienicy Teresy cieszyli się zawsze zdrowiem duszy.